Параграф 16. Правда про алкоголь і наркотики. Окрім тютюну, існують інші речовини, які спричиняють залежність: це алкогольні напої, ліки, токсичні речовини та нелегальні наркотики. Алкогольні напої містять етанол, що утворюється у процесі бродіння, ліки небезпечні без призначення лікаря або за перевищення рекомендованої дози. Нелегальні наркотики речовини заборонені законом. Токсичні речовини це переважно препарати побутової хімії містять отруйні складові. Міфи і факти про алкоголь і наркотики. Міф. Алкоголь і наркотики роблять мене модним. Факт. Відомі актори, музиканти та інші законодавці молодіжної моди рішуче виступають проти алкоголю і наркотиків. Нині модно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Міф алкоголь і наркотики допомагають розв'язувати проблеми. Факт цей найпоширеніший самообман. Навпаки, вони лише поглиблюють існуючі проблеми і породжують нові. Міф Алкоголь робить із хлопчиків справжніх чоловіків і не шкодить дівчатам. Факт. Навпаки, він зменшує в організмі концентрацію тестостерону гормону, який перетворює хлопчика на чоловіка. Дівчата швидше за хлопців звикають до алкоголю і, отже, ставлять під загрозу своє здоров'я і життя майбутніх дітей. Міф: випивати це весело. Факт. Випивати це вживати алкоголь, що міститься в напоях. Подумайте про це, невже це весело втрачати здатність тверезо мислити? Міф. Я взагалі не п'ю, це лише пиво, факт. Вміст алкоголю у пляшиці пива, такий, як у чарці горілки. Міф. Алкоголь ще нікого не вбив. Факт. Якраз навпаки, багато людей помирають від передозування алкоголю, відживання неякісних алкогольних напоїв, а ще більше від хвороб, спричинених хронічним алкоголізмом та необачних вчинків, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. Міф алкоголь і наркотики не зашкодять мені. Наркотична чи алкогольна залежність це хвороби дурнів і слабаків. Факт. Доказом протилежного є жертви серед відомих людей. Вони були розумними і сильними, інакше не стали б тим, ким стали. Та ні їхні гроші, ні найкращі лікарі їм не допомогли. Міф слабоалкогольні напої, Ромкола, Шейк, нешкідливі. Факт. Алкоголь із газованих напоїв засвоюється швидше, ніж з чи горілки. Лікарі вже давно спостерігають випадки алкоголізму серед підлітків саме з цієї причини. Вплив алкоголю на організм. Проникаючи через слизові оболонки рота, стравоходу, шлунку та кишківника, алкоголь потрапляє у кровоносні судини і розноситься по всьому організму. Найбільше він впливає на мозок, пригнічує його функцію. Як це позначиться, на самопочутті та поведінці людини залежить від вжитої дози. Мала доза алкоголю діє на передню частину мозку і спричиняє збудження або розслаблення, послаблення самоконтролю, зниження здатності приймати рішення, сповільнення реакції, а це посилює ризики на дорозі, на виробництві тощо. Середня доза алкоголю впливає на інші частини мозку, спричиняючи ще більшу розкутість, яка може перерости у розв'язність, порушення координації рухів і здатності тримати рівновагу, хвалькуватість і схильність до ризикованої поведінки, п'яному море поколіна, різкі зміни настрою від меланхолії до агресії. Велика доза алкоголю може призвести до серйозного порушення мозгової функції та отруєння, нудоти, блювання, втрати здатності зв'язно говорити, триматися на ногах, контролювати свою поведінку. Дехто може заснути просто на вулиці, інший починає голосно лаятися, чіплятися до перехожих. Втрати контролю за функціями організму. Наприклад, може статися мимовільне випорожнення сечового міхура – алкогольної коми. Яка ж доза алкоголю є малою, середньою чи великою? Для кожної людини вона різна і залежить від віку, маси тіла, статі тощо. Так на дітей та підлітків алкоголь впливає особливо сильно і згубно. Що менша маса тіла, то менша доза алкоголю спричиняє сп'яніння. На жінок алкоголь діє сильніше, ніж на чоловіків. Вплив алкоголю залежить і від того, що людина їла чи пила, як вона спала, які ліки приймала, і навіть від того, в якому вона настрої. Причини, щоб не вживати алкоголь приблизно третина дорослих взагалі не вживає алкоголь з різних причин. Ім не подобається його смак. Вони не люблять втрачати над собою контроль, прагнуть бути прикладом для своїх дітей. Це важливо для їхньої роботи, підтримують хорошу фізичну форму як спортсмени чи моделі. Це заборонено їхньою релігією, їм не можна пити за станом здоров'я, наприклад, через алергію. Більшість дорослих вживають алкогольні напої кілька разів на рік. У цьому разі вживання алкоголю є символічним, адже люди чудово вміють відпочивати та розважатися і без нього. Вони також поважають право інших не пити, і тому на їхньому столі є безалкогольні напої. Такий спосіб вживання алкоголю називають соціальним наслідки зловживання алкоголем Зловживають алкоголем 10% дорослих. Більш як половина з них страждає на хронічний алкоголізм, тобто цілковиту залежність від алкоголю. Решта вживає алкоголь надто часто або у надмірних кількостях, чи у ситуаціях, що загрожують життю і здоров'ю. Багато дорослих, які мають досвід сильного сп'яніння, не пишаються цим. Можливо, колись вони осоромилися, втративши контроль над собою або прийняли неправильне рішення і поставили під загрозу чиєсь життя. Та найбільше люди страждають від тривалого зловживання алкоголем. У них руйнується печінка, зростає ризик інфарктів та інсультів, спотворюється зовнішність. Червоне обличчя, потовщений кінчик носа та певний живіт характерні ознаки людини, яка зловживає алкоголем. Алкоголіки потерпають від похмільного синдрому. У них бувають провали в пам'яті і галюцинації, біла гарячка. Вони стають тягарем для своїх родин. Зловживання алкоголем головна причина насилля в сім'ї і розлучень. Алкоголіка можуть відрахувати з навчального закладу, звільнити з роботи. Обережно ліки і токсичні речовини. У твоєму віці вживати ліки можна лише за призначенням лікаря або порадою батьків, але в жодному разі не самостійно. Деякі препарати у разі перевищення рекомендованої дози можуть спричинити залежність. Ніколи не бери пігулок у тих, кому не довіряєш, навіть якщо болить зуб чи голова, а тобі пропонують знеболювальне. Якось семикласниця Настя випила на дискотеці дві такі пігулки, а за годину знепритомніла. У лікарні з'ясувалося, що вона вжила сильнодіючий наркотик. Токсикоманія це різновид наркоманії, коли вдихають токсичні речовини, що містяться у клеях, фарбах, розчинниках. Ці речовини можуть спричинити набряк дихальних шляхів. Де і клеї містять смертельно небезпечні для людського життя домішки. У токсикоманів розвиваються тяжкі хвороби. Найбільше уражується мозок. Він поступово відмирає. Нерідко трапляється, що маленькі діти, діставшись до пляшечки з ліками або з хімічною речовиною, потрапляють до реанімації з найтяжчими отруєннями. Тому, якщо у тебе є молодший братик чи сестричка, разом з дорослими перевір, чи не лежать препарати побутової хімії та ліки, навіть вітаміни, там, де малюки можуть їх дістати. Підсумки Вживання алкоголю та наркотиків загрожує життю і здоров'ю людей. Вони не допомагають розв'язувати проблеми, а лише поглиблюють їх і породжують нові. Зловживання алкоголем згубно позначається на здоров'ї, зовнішньому вигляді, кар'єрі та особистому житті людей. Ліки і препарати побутової хімії потребують обережності при зберіганні та застосуванні.